В об'єктиві нашої камери – сад за склом. На хіміко-біологічному факультеті Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка – виставка. Учитель біології повинен творити не лише словом, а й руками. Така активна творча робота педагога зуміє зацікавити вибагливих сучасних школярів. На заняттях з еколого-натуралістичної роботи під керівництвом викладачів кафедри загальної біології та методики навчання природничих дисциплін студенти-третєкурсники створюють дивовижні флораріуми – композиції з квітів, висаджених в скляні посудини різних форм і розмірів. Флораріуми. Їх робиться з піску, пісок окрашується гуашю або харчовим барвником, або спеціально купляється, можна заказати в інтернеті. І спочатку формується з землі грудка можна, або зразу можна землю просто засипають середину. Але загалом вибирається посудина, там різноманітна посудина, яку ви хочете. Засипається пісок і ставиться земля. Обов'язково ставиться на землю на пісок керамзит, щоб покращити, щоб рослина могла ще там рости, і також земля. Земля ставиться всередину, в нього садиться рослина. Це вже рослину вибирають від побажання, але переважно використовують або сукуленти, або низькорослі рослини, щоб вони довго трималися і їх менше пілувати треба. Оскільки якщо багато пілувати, то якщо ви зафарбували пісок харчовим барвником, то він буде вимиватися і пісок буде негарний, не буде мати гарного вигляду. Також, коли вже формується флораріум, то вже як земля всередині, то по краю своєї посудини, ви її засипаєте, вже як фантазія ваша хоче. І зверху теж можна різноманітно оформити кміцями, можна різноманітними елементами декору. І все. І підливається раз в тиждень, щоб, якщо це сукуленти, тобто кактус різноманітні, то вони не сильно хочуть багато вологи і підливається рідко. Для флораріуму обирають будь-який прозорий зі скла або сучасного пластику посуд, ґрунт підбирають, виходячи з особливостей обраних видів рослин, для сукулентів, квітучих, декоративно-листяних. Якщо є бажання зробити суміш самостійно, то знадобиться торф, сфагнум, перегній, деревне вугілля і дерн в різних пропорціях. Крім ґрунту потрібен керамзит або деревне вугілля і крупнозернистий пісок для дренажу. У флораріумі створюють атмосферу справжніх тропіків. Там волого і тепло, все одно, що парник. Тому, вибираючи рослини для свого садка за склом, потрібно зосередитися на рослинах родом із тропіків і субтропіків, а також вологолюбних видах – папоротях, плющах і кактусах. Щоб створити у флораріумі мальовничий природний оазис, потрібно додати декор. Студенти використовують різнокольоровий пісок, мушлі, блискучі камінчики, капелюшки, навіть машинки, які створюють цілісний образ композиції. Доглядати за такими витворами не важко, потрібно лише раз в тиждень підливати рослини водою у вигляді крапель або обрискувати. Якщо дотримуватися усіх цих вимог, то флораріум радуватиме вдома чи на роботі, а особливо в шкільній кімнаті. Він може мати велику кількість варіацій, проте ми вирішили зробити саме відкриті флораріуми, тобто наші рослини, вони не мають наших скляного дашка, тому вони вільно можуть фотосинтезувати, відповідно зв'язуватися із навколишнім середовищем. Я б не сказала, що технологія виробництва є особливо складною. Потрібно головне правильно підібрати рослину, пофарбувати пісок у ті кольори, які ви хочете. Звичайно, можна купити готовий пісок, проте займатися цим у домашніх умовах більш цікаво, а також більш просто і, скажімо так, більш економно. Рослини можуть бути для флораріуму різноманітні, проте основною вимогою є те, що вони мають бути карликовими. Це можуть бути, як тут представлено, плющі, переважно більшості використовують кактуси, а також сукуленти, тому що вони потребують найменшу кількість вологи. Кажуть, що флораріуми – це вазони для лінивих, тому що їх потрібно підливати раз в тиждень за допомогою шприца крапельним методом, тобто під саму рослину підливати кілька крапель води. І рослини будуть себе чудово почувати, тому переважно більшість вибирають і посухостійкі рослини. Це кактус, так як я вже повторюсь, молодила, ті, які здатні накопичувати велику кількість вологи. Тривалий час виготовлення такої штуки? Залежить від розміру. Чим більший розмір, тим більше часу йде не на саме пофарбування піску чи там знаходження тієї чи іншої рослини, а просто на оформлення цієї композиції. Тобто, чим більші розміри і чим складніший дизайн ви обираєте, тим довше часу на це витрачається. Відповідно, якщо у вас дизайн простіший, то це може зайняти там до півдня. На еколого-натуралістичних заняттях студенти створюють також дивовижні орігамі.
давнє японське мистецтво і нині актуальне, особливо для естетичного розкладу школярів. Така праця мобілізує, розвиває увагу, двочимислення. Вироби спонують на хіміко-біологічному факультеті. Тут свій сад за склом і своєрідна виставка «Орігамі».